Нагромадження антен мобільного зв'язку на даху будинку. Демонтовувати чи отримувати компенсацію? Дійти згоди в цьому питанні вже більше 10 років не можуть і самі мешканці будинку номер 44А, що на вулиці Хоткевича в Івано-Франківську. Тут здається в оренду не кожна окрема вишка, а здається просто площа. І на цій площі можна встановити скільки завгодно антен. І, власне, це є проблема, тому що не може бути в одному місці так багато обладнання, яке перше псує дах, а друге, дійсно, мультиплікація радіопромінювання може мати свої негативні наслідки. Лобіювати інтереси мешканців обіцяє депутат міської ради від цього округу Сергій Палійчук. Однак робити це буде тільки тоді, коли люди одностайно вирішать – знімати ці антени чи отримувати грошову компенсацію на благоустрій будинку. Є договори 2012 року, вони там кожні два роки йде пролонгація. Про те, що там є сума, яка нараховується, ЄРС, а ЄРС відповідно компенсовує на сьогоднішній день, на рік, цьому великому будинку 12 тисяч гривень на цілий будинок, компенсація. Тому по наших підрахунках вони в середньому отримують за ці антени біля 100 тисяч гривень, а компенсують 12 тисяч гривень. Це від двох компаній МТС України і від ЗОВ «Сталіт». Вони отримують ці кошти. Або ці кошти будуть акумулюватися, йти на цей будинок, або будуть люди розривати договір, взагалі зараз будуть приймати рішення, тому що це має бути колективно прийняти рішення громади. Натомість заступник директора ЄРЦ Олександр Качанко говорить, що ніякі дозволи на встановлення антен вони не давали. Як тільки до нас звернулися споживачі з такого питання, ми відповідно організували комісію. Це було зроблено 29 січня. І в той же день звернулися мешканців будинку. Ми провели огляд даху будинку, встановили, що там є нове обладнання, яке було встановлено в період з 26 по 27 січня. Відповідно, ми склали про це акт і написали листа, ось у мене теж є, всім провайдерам мережі, інтернет-провайдерам і операторам сигнального зв'язку про те, щоб вони відгукнулися і сказали, чи це обладнання, тому що в ньому немає маркування. Окрім антен, мешканці будинку скаржаться і на ліфт, який хоч і встановили не так давно, а все ж він дуже часто не працює. Ще однією проблемою є грибок на стінах першого поверху, який, за словами мешканців, виник через несправні комунікації у підвалі.